Колектив Золочівської музичної школи, учні та батьки щиро вітають вчителя хору та просто чудову людину Весну Ірину Васильівну з днем народження та зичать їй найщиріші побажання. До привітань приєднується інформаційний портал «Золочів.нет». Хай доля шле добро і щастя, міцне здоров'я, море благ землі. А щедрі дні, мов рушники квітчасті, нехай ще довго стеляться до ніг. Нехай в душі цвітуть сади, похмурних днів ніколи не буває. Благополуччя, успіхів, добра ми від душі з теплом бажаємо. Колектив Золочівської дитячо-юнацької спортивної школи щиро вітає свого співробітника Андрія Рущака з 30-літтям. Летять роки, і їм немає спину, за ними мудрості великий зміст. Сьогодні 30-ту верховину здолали ви, мов справжній альпініст. За пройденим не варто сумувати, попереду щаслива жде пора. Нехай щедрим буде ювілейне свято, здоров'я вам, любові і добра. 45-річчям вчителя Золочівської загальноосвітньої школи номер 4 Кульбу Галину Миколаївну вітають діти та батьки 3-го А-класу. Ми хочемо вас привітати у цей святковий весняний день, тепла і сонечка побажати, і щоб радісно вам було кожен день. Бажаємо здоров'я, добра, довголіття, хай вистачить щастя на ціле століття. Хай скрізь буде лад на роботі в сім'ї, і радість на серці, і хліб на столі. Хай сміхом і веселістю повниться хата, родина хай буде здорова й багата. І мрій, і бажань, і наснаги творити, щоб серце хотілось жити й любити. Хай учні шанують, повагу дарують, злагода й мир у житті хай панують. На просторі біля сина, наче море, про чудовий рідний край. І у синю даль, понад горами лине пісня. Про чудовий край, чарівний край, Черемоша й крута. Моя земля. Приїжджайте в Прикарпаття, приїжджайте, люди добрі, завше будем раді вам. Хлібом сіль вам зустріч, файну пісню заспіваєм, шану нашим світлим дням. І у синю даль, понад горами лине пісня ця. Про чудовий край, чарівний край, Черемоша й Прута. Матінко моя земля. З 50-річчям Яхторовича Зіновія Івановича вітає сестра Леся, швагро Ігор, племінник Юрій з дружиною Мар'яною і маленький Михайлик, а також тітка Дана. Зупинить час, ніщо не в змозі, і шумить ліс, і цвіте сад. На сонячнім вашім порозі з'явилось цілих 50. Ваш ювілей – важлива дата, про це зараз пам'ятать не слід, а ліпше щиро побажати щастя, здоров'я і довгих літ, щоб життя завжди було у мирі, в
колі близької сім'ї. Нехай пісні чудові, щирі, в гаю співають цілую. Дорогеньку матусю, люблячу бабусю Марію Грабовську з днем народженням щиро вітають діти і онуки. Лагідна, рідненька, добра і проста, наша дорогенька, наша золота. Спасибі, матусю, що життя дарувала. Спасибі, матусю, що ти нас навчала. Спасибі, рідненька, за вічну турботу, за щире бажання добра нам усім. Хай серце ще довго у грудях палає, а руки, мов крила, внучат пригортають. Здоров'я міцного, зичимо щиро. Ласки від Бога, від людей тепла, на многі щасливі літа. 8 квітня своє день народження святкувала Інна Кушнір. Чоловік, донечка, синочок, батьки та друзі щиро вітають Інну Кушнір з ювілеєм. Зорить чудова ваша дата, цей світлий день, ваш ювілей. У дім уже заходить свято з вітанням друзів та гостей. Хай незліченні будуть роки, багаті сонцем та добром, веселим спів, легкими кроки, хай доля сповниться добром. Красна мама, рідні та близькі, вітають Ореста Гупала із днем народження. Здоров'я міцного, на довгі руки, щиро бажаємо тобі залюбки. Хай доля дарує щастя до віку, достатку і миру, у домі без ліку. Калиною радість душі хай квітує, супілка любові хай серце хвилює. А роси ранкові безмежно і щиро, щоденно дарують наснагу і силу. Колектив інформаційного порталу «Золочів.нет» вітає свою колегу Вероніку Малкевич із днем народження. З днем народженням тебе ми вітаємо і бажаємо на всі літа. Будь такою, як ми тебе знаємо, проста, добра і всім дорога. Хай і щастя, і сонця вітрила, мчать твій човен до тої землі, де панує лиш радості сила, де збуваються мрії усі. Подруга Аня з родиною вітає Галину Левандовську-Смолен з днем народження. Також свою колегу вітає інформаційний портал «Золочів.нет». Нехай волошками цвітуть літа прекрасні, нехай здійсняться тисячі бажань. Щоб доля дарувала тільки щастя, ні грама біль, ні крапельки страждань. Життя хай квітне, мой вишневий сад, і кожен день усміхнено радіє, а доля подарує зорепад, здоров'я, миру, успіхів, надії. 5 квітня своє день народження відсвяткував волонтер, член Золочівської самооборони Ігор Салабай. Рідні та друзі вітають його та зичать довгих років життя. Як пісня дзвін кольється, хай гарно так живеться, хай доля посміхається, здоров'я додається, хай буде свято на душі, а серце щастям багатіє, хай водограй вирує почуттів і завжди збуваються всі мрії.